Насправді проходить це так зване свято День єдності Росії на фоні повного знищення опозиції, на фоні повного знищення свободи слова в цій країні і громадянської спільноти загалом. Звісно, ніякої про жодну свободу слова говорити неможливо, тому що ми розуміємо, що в Росії вже після думок, що треба створити якесь певне міністерство пропаганди, зрозуміло, що немає ніякої свободи слова. Але, до речі, цікаво, якщо вони заговорили про це міністерство, то чи можна говорити про те, що та сама Скабєєва, Сіманян не справляються з поставленою задачею, ну і, власне, треба тоді думати про те, що їх чекає. Ймовірно, ми розуміємо, всі, хто не виконує укази, прикази Путіна, власне, потім має якесь покарання. Тому я би зазначила, що треба готуватися до чогось серйозного.